І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео піде про машину. Можливо, комусь пригодиться, тому що я багато шукав в інтернеті, але не міг ніяк знайти цю інформацію. А саме розмова піде про задню здвижну дверку на Т5, Volkswagen Т5. Яка тут проблема? Коли машина їде, ось ця задня дверка, вона скрипить. Ось в цих містах, ось тут чути звук. І так думаю, що знизу чути. Ну, знизу не дуже чути тільки зверху. Як я вирішив цю проблему? Ось таким чином. Сюди, де заходять ці язички, ось наклеїв такого уплотнителя. Зверху і знизу. Ось цей язичок сюди заходить. Цей його заходить туди, а цей круглий заходить сюди. Ось це тут нажимається, коли язичок заходить. Це тут стоїть намертво. І тут воно видно було, що вже витерлось. Воно чорне, але вже світле желізо. Тут воно і репить. Ось так я заклею. Заклею звичайним уплотнителем для дверей, який йде на двері. Ось бачу, просто вирізав один шматочок, заміряв його і туди вклеїв. Проїхався вже на машині і звук пропав. Я з цим звуком їздив приблизно десь 2 або 3 місяці. І мене цей звук дуже напрягав. У машині ніби їдеш нібито тихенько, а цей звук, його не чути на дорозі, на трасі, а буде його чути на такій дорозі, от, наприклад, як тут дорога ось така. Ось на такій дорозі його чути, коли машина їде тихенько і коли машина гойдається. От ось тоді той звук чути. Ну що, дверка не стоїть мертво, вона рухається разом з кузовом. І ось так я цю вирішив проблему. Просто і надійно. Дякую всім за увагу.